попереду Дня жіночого свята бориспільська інтелігенція зібралась в краєзнавчому музеї на відкритті виставки народної майстрині гаптувальниці Валентини Білокінь. Майже 3 роки, говорить Валентина Білокінь, вона реставрувала картини. Каже, тоді навіть не могла осягнути, що незабаром з цих вишивок вийде справжня виставка. То я не можу вам не то що розказати, а просто усвідомити, що тільки береш цю роботу, постираєш десь хрестик, дівся, нема нічого, залишається якесь порвате полотно, і я його не можу викинути. Я не маю права викинути. І я старалася всі ці роботи. Є такі роботи, що на 50-60% я вишивала ночами, тому що мені же ще й обереги треба робити, а це все. І коли першу роботу я взяла вишивати, то у мене руки трусились, я ніколи хрестиком не вишивала. Хто знайомий з цією жінкою, то знає, скільки в цій людині, незважаючи на її вік, бурхливої енергії, яка вона невтомна. Таке відчуття, що вона ніколи не втомлюється взагалі. Не знаю. Да. І сьогодні я рада, що на наше свято завітали міський голова Анатолій Соловйович Федорчук, заступник міського голови Пасенко Людмила Васильівна, начальник відділу культури сім'ї, молоді і спорту Поривна Наталя Валентинівна, депутат міської ради Лінкевич Сергій Анатолійович. Ну, як завжди, перше мені хочеться, звичайно, надати слово нашому міському голові, який на всіх виставках був присутній, Валентини Васильівни, і вже, як то кажуть, має враження про неї, склав своє, тому що вона вже неодноразово у нас виїжджала і в Київ своїми виставками. Прошу вас, Анатолій Соловійович. От, і тут дуже багато жіночих образів. Я, наприклад, побачив одну картину, вишивку. От, вона у нас була вдома. В селі точно моя сестра з собакою таку мали вишивку, дайте, яку зразу повернули туди в 70-ті роки. Ця виставка дійсно зібрана з усього Бориспільського району і з інших регіонів України. 50-60-ті роки минулого століття. І є дуже прекрасним тим, що Валентина Васильівна, я собі так уявляю, який це треба мати каторжний труд, терпіння. Тому що з її слів я тільки що дізнався, що деякі картини на 50-60% реставровані і заново вишиті. От і це не один вечір, замість того, щоб дивитися телевізор, мабуть, да, який нічого гарного часто густо не несе, Валентина Васильівна нам сьогодні дарує цю радість. Я хотів би подякувати вам за те, що ви є. Дійсно, коли проводяться в нас такі виїзні свята по всій Київській області, то ми пропонуємо Валентині Васильівні, допомагаємо цій організації, щоб вона виїхала і подивилися ці роботи не тільки жителі нашого міста, а і всього Київського регіону. Висловити подяку всім тим, хто допомагає Валентині Васильівні дарувати нам щастя, споглядання її рук, творінь її рук. І подяка міського голови висловлюється Білоконю Миколі Івановичу, ну, чоловіку цієї прекрасної майстрині, за активну громадську позицію збереження та надбання культурної спадщини Бориспільщини з нагоди відзначення Шевченківських днів у місті Борисполі. Міський голова Анатолій Федорчук. Ну, це яскравий приклад тандему. Бо Валентина Васильівна дійсно, як і чоловік без жінки не зможе жити нормально, повноцінно, так само ваша творчість, мабуть, не була б такою багатогранною і дійсно такою вишиканою, якби не ваш чоловік. Презентація виставки перетворилась на справжнє етношоу. Thank you.
рамках Шевченківських днів юні вихованці муніципального театру продекламували уривки з поеми Кобзаря. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш, твої долі? Чом віку не збавиш? Ні, не дави тумане, не хрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Довуть, дитя моє, я молитимусь із самого неба долю. Де ти? Нема ніякої. Коли добре і жаль Боже, то дай злої, злої. Заснув єси навіки до суду. Заснув, батько, ти для себе, не заснув для люду. На могиленьку полються сліз великі ріки, зеленітиме висока во віки і віки. Забудуть давню гірку славу, а не забудуть слов твоїх. Анатолію Соловйовичу я вам хочу подарувати як герб Борисполя. Там такі колоски чудові. Я вам хочу подарувати оберег. Повісити в кабінеті, де захочете. Але це така унікальна робота, що такі колоски на полі не ростуть. Ви подивіться, які колоски тут, вони півметрової довжини, і ви храніть як унікальну роботу. Добре, спасибо вам. Спасибо.